Так ви ж просто нас прийняти. Пригода дивна нині стала. Свято Коляди у комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» цього року провели вже вчетверте. Не обходяться такі заходи без водоканалівського хору. Він заснований ще у 70-х роках минулого століття. 10 років тому тимчасово припинив роботу. А вже протягом кількох останніх років хористи регулярно збираються на репетиції. Вивчають нові пісні, у тому числі колядки. Вивчали нові колядки, так, щоб цікавіше було, щоб не повторювались, і щоб людям нагадати, які ще є пісні, які є колядки. Для мене це свято як сімейне, так особливе, і тому хочеться провести його з рідними, близькими людьми. Ну і мені дуже приємно брати участь в цьому дійстві. Я запросила свого батька сьогодні на свято, щоб разом з нашими працівниками відсвяткувати таке свято. Цього року свято Коляди розширили. До традиційного колядування додався ще й вертеп. Готувались до дійства працівники водоканалу протягом 2 місяців. Вертеп – це наші працівники водоканалу, які прийняли всі активну участь, і вони розіграли сценку. Буде вертеп, і цар будуть, і пастушки будуть, і ірод буде, і чорт буде, і смерть буде. Це всі наші працівники. Адміністрація комунального підприємства «Тернопільводоканал» такі заходи схвалює, адже це згуртовує колектив і дає наснагу працювати. Адміністрація підприємства підтримує таку ініціативу, і ми навпаки рахуємо, що такі святкові вечори, вони згуртовують колектив, вони додають наснаги працівникам і покращують їхній не тільки настрій, але й їхнє ставлення до роботи і до свого колективу. Зараз працівники комунального підприємства «Тернопільводоканал» почали готуватись до шевченківських читань.